Цей законопроект, який вносить зміни в цей закон, з нашої точки зору, передає всі, не з нашої точки зору, передає всі повноваження президенту України. По-перше, в нашій Конституції чітко виписано, які повноваження президента України. По-друге, президент Порошенко є нашим політичним партнером і соратником. Але у нас парламентська президентська республіка. І ми повинні думати, вибачте мене, не на місяць вперед, а на роки вперед. Тільки тоді ці закони будуть працювати і будуть ефективні. Саме тому фракція Народного фронту звертається до авторів закону. Ми готові голосувати у випадку, коли в частину, в статтю 6, частину 1, буде повернена попередня редакція, а саме редакція, де передбачається парламентський контроль за звільненням та призначенням голови антикорупційного бюро.